Ну, не страшно, там тільки ідіоту. Ніколи не програємо нікому. Ні один ворог нас не візьме. За нами правда, за нами сила. Росія, що це просто дитячі колотушки. Згинуть наші вороженьки, як в нашому славні кажеться, як роса на сонці. Поки наші військові виборюють перемогу на фронті, дуже важлива є підтримка в тилу. Ми поспілкувалися з волонтерами, які допомагають амуніцію ЗСУ та гуманітарною допомогою містам, що під обстрілами. Ми займаємося волонтерською діяльністю, так як у нас зараз буремні часи, війна. Хоча ми насправді скаутська організація, але в буремні часи всі стають волонтерами. Ну, скажімо так, всі свідомі громадяни. Ті з нас, хто мав бойовий досвід, вже зараз мобілізовані і воюють. Ті, хто з нас не мають бойового досвіду, є активними волонтерами. Ну, в тому числі і я. Кому допомагаєте зараз? Ну, в першу чергу військовим, по можливості. Тут ті речі, які нам дають військового характеру, ми стараємося відправляти в самі гарячі точки. Тобто, де відбуваються найгарячіші бойові зіткнення. Речі гуманітарного, скажімо так, характеру, ну, також стараємося вести в ті міста, які переживають, ну, скажімо так, найбільшу потребу в цьому. Тобто Київ, Харків, Суми. От. Ще зараз плануємо поїздку на Чернігів, Маріуполь. Ну, Маріуполь зараз взагалі, ви знаєте, що вони є в кільці. Тобто, коли вдасться на Маріуполь щось доставити, зараз тяжко сказати. Хто допомагає вам? Дуже довго перераховувати. Від простих громадян до підприємств, діаспора. Ну, грубо кажучи, всі, хто співчувають Україні, допомагають в тому числі і нам. Ну, а ми вже, в свою чергу, перерозподіляємо тим, хто найбільше потребує. Чим можуть зараз допомогти українці вам? Та українці вже допомагають. Скажімо так, в нас на штабі зараз прості люди приходять, плетуть сітки. От. Хтось допомагає грошима, скидують на наш організаційний рахунок. Хтось приходить сюди, допомагає сортувати медикаменти і взагалі будь-яку гуманітарку. От. Водії сідають за кермо, везуть всю цю допомогу, починаючи, як я вже казав, від гуманітарки, закінчуючи військовою амуніцією, ну, власне, в гарячі точки. У нас Левчикові, йому 5 років, і він фактично майже або кожен день, або через день приходить плести сітки. Його братик Давид цілою сім'єю приходить. Дітки від 5 років приходять і до 7. От пан Володимир у нас теж затятий волонтер. Він вже волонтерить, можна сказати, що 8 років. Ну, кожен допомагає з 14-го року, да. Тобто кожен допомагає як може. Він щодня з самого ранку і до вечора приходить і нарізає тканину. Ми її використовуємо. Наші дівчата українські є найкращі. І такі дівчата ми ніколи не програємо нікому. Ні один ворог нас не візьме. Я вже не кажу про наших хлопців, а наші хлопці то взагалі всі орли. Так що хай москалі подивляться на то і з переляку тікають від нашої країни як можна швидше. Бо їм тут нічого не світить. Хай лучше би приїжджали женитися над нашими гарними дівчатами, якби розумні були. А вони ж прийшли до нас воювати. Нічого їм не поможе. Так і перекажіть всім. Впевнена, що наші хлопці найкращі в усьому світі. Вони хоробрі, сміливі, наполегливі, цілеспрямовані. І вони обов'язково досягнуть своєї мети. За нами правда, за нами сила і за нами перемога. Працюємо на фронт для воїнів, на перемогу. Воїнам бажаємо втримати ворога, вигнати з країни. Ну, а ми допомагаємо, чим можемо, хто чим. Старші сидять тут, жінки допомагають, в'яжуть, посилки висилають з їжею, з ліками. І сподіваємося, що буде все добре. Згинуть наші вороженьки, як в нашому славні кажеться, як роса на сонці. Скажіть, будь ласка, чому ви займаєтесь такою справою, як волонтерство? Ми не можемо залишитися осторонь. Ми простояли добрих, напевно, 5 діб біля військомату. Ми хотіли в тероборону всі. Наразі ми туди не втрапили, тому що нам було пояснення, що набраний штат, всі укомплектовані наразі і беруть тільки людей з бойовим досвідом, які вже пройшли, які вже мають досвід. І, ну, в принципі, ми якби в резерві. Конкретно я в організації наразі відповідаю за складські приміщення, за сортування
допомоги, яка приїжджає з-за кордону. Ми її сортуємо, ми відправляємо, і це все їде на парід. Тобто це все їде Харків, Суми. Наші хлопці повернулися буквально вчора з Сум. Їхали через, ну, я не поясню, якими маршрутами, тим не менше. Хлопці були під Харковом, відвантажили два буса допомоги, власне, з цього всього, що ви бачите. Тут є, як то кажуть, це є сортувальна база, станція. Ми розсортовуємо, можете подивитися. На все посортовано, ліки, дитяче харчування, взуття і так далі. Тобто, ну, ми тут розсортовуємо, ми це все складуємо, ми це все пакуємо в буси, і буси їдуть наперед. Власне, от чим за це я, власне, відповідаю конкретно за склади. Чого бракує зараз, можливо? Чого бракує? Амуніції, касок, броніків, розвантажувальних систем, флях всього, що тактичної медицини, кровоспинних препаратів, страшне. Це саме те, що от саме кровоспинні, це саме наша головна біль. От, остання наша поїздка – це Харків, Полтава, Дніпро. От. Чи не страшно вам, коли ви в'їжджаєте в такі місця? Коли головне пересікти нашу територію. Далі вже це робота, скажімо так, двох водіїв. Один за рулем, а другий дивиться по сторонах, вивчає ситуацію, бачить. От. Ну, не страшно там тільки ідіоту. Тому що, ну, можна натрапити на всякі, бувало випадки, що під обстріли попадали, але, ну, завдяки тому, що екіпаж налагоджений, спрацьований, відповідно, досвід вже є, і знаємо, куди можна, як втікнути від чого і тому подібне. Які враження у вас від того, що ви бачите там? Повалені будинки, трупи? Жаль. В першу чергу жаль. Чому? Тому що, ну, найбільша шкода – це наших дітей, да? Тому що, ну, вони того не заслужили. Наше покоління, ну, можна сказати, що ми заслужили, наші батьки заслужили, тому що свій час нічого такого не зробили, щоб довести діло до кінця. От. А наші діти, ну, скажімо так, маленькі ангелята, які, в суті, страдають через те, що, кажуть, наші предки були байдужі. От. Як ви думаєте, це наша остання війна з Росією? Тут залежить від продовження сценарію. Якщо дійдемо до Москви, це буде останнє. Якщо зупинимося на наших кордонах, це через років 10 можна буде чекати повторного результату. Тому що все, що робить Росія, вона робить, скажімо так, сценарій повторяється з Чечнею. Першу війну програли, другу війну вони виграли. З Грузією аналогічно. Ну, надіюся, що нашої влади хватить мужності і розміру яєць, да, які зараз ростуть, от, дійти до Москви. Всі, що це просто дитячі калатушки. Погриміли зброєю, помірилися зброєю і на тому все. А в дії ні одні, ні другі. Відповідно, російська армія продемонструвала, хто вони, які вони, тобто лицеміри, наглі і, відповідно, боягузи. Так само НАТО. Вони будуть нам давати все, що треба, тільки щоб самі не воювати. А як ви думаєте, чому сталася така ситуація, що російська армія, вона вважалася другою за потужністю у світі, а от насправді ми бачимо, що ніяка це не така потужна армія. Тобто вони ще себе не проявили? Ну, як сказав Арестович, російська армія – це вона не така велика і сильна, як довга. Ми її будемо їсти як салями по чуть-чуть. Ну, я ті слова підтримую. Чому? Тому що мати зброю, яку вони мають, це при правильній тактиці вони нас могли з'їсти як сосиску. Так? Але в зв'язку з тим, що, скажімо так, доносять там більше Путіну, так же само, брехню, нереальну статистику, яка в Україні є. І вони недооцінили нас. Українська нація, вона спокон віків є войовнича. І ніколи вона не давала себе нагнути. Ну і, надіюся, не дамо. От. На рахунок їхньої армії, да, озброєння в них є, сила є, все є. Ну, воювати нема кому. Діти по 18-19 років, ну це
ну, далеко не ті, хто може нагнути українську націю. А як ви вважаєте, Путін, от він насправді не володіє всією інформацією? Чи це насправді не так? Бо колись, наприклад, в Росії, в Російській імперії була така теж думка людей, що цар не знає, що відбувається, бо йому не доносять. Хоча насправді цар все прекрасно знав. Десь воно так і є. Він володіє інформацією, але викривленою інформацією. Тобто там самі ж всі чиновники, ну, скажімо так, ну, що я бачив на свої очі, розбитий російський танк, і замість активної броні просто картонні коробочки прикріплені. От. Тобто там масово крались гроші, і відповідно, ну, воно дають 100%, що воно туди до нього навіть не доходило. Ну, ми з хлопцями цим займаємося вже з 2014 року, тому для нас ніби це очевидно. Ми вже 9 років активно волонтеримо. Звісно, були якісь більші піки наших можливостей, коли зараз, ну, зараз взагалі пік, коли всі це роблять. Там 2014-2015 ми там багато робили, 2016-2017 теж старалися, продали якісь шови, школи. Ну, тобто ми в цій темі, умовно, зав'язані постійно, плюс ми така парамілітарна організація. Я певний, що хлопці казали, що більшість наших побратимів насправді вже мобілізовані або несуть службу. Ці 8 років були дуже крутим вишколом для нас всіх, у всіх питаннях. За 8 років ми змогли побудувати там 8-9, я можу путатись, дуже великі зв'язки комунікаційні, цей крутий фонд, це українське повернення живим і все решта. І зараз, насправді, консолідація українського суспільства і те, наскільки всі самовіддано жертвують, роблять і все решта, набагато вища, більша. І це проблема, яка вже об'єднана всіх, бо зараз питання не якогось умовного, це теж була війна. Одразу спочатку, але це задіяні не два регіони України, а задіяна вся Україна. Коли бомблять Київ, коли ми бачимо ці всі жахіття, які творить окупант, мені здається, ти не можеш стати просто осторонь і щось не робити. І кожен українець зараз на кожному своєму місці робить, що може, докладається грошима. Ми волонтерам передаємо, бо ми маємо прямі там контакти з різними хлопцями. Ми знаємо, що вони якісніше будуть виконувати свою роботу. Ті, хто можуть. І вже прийшли багато вишколів до того, і це вправні воїни, вони одразу приступили до виконання своїх обов'язків. Зараз, ну, в моїй голові зараз це дуже насправді логічно, і кожен на своєму місці. Ну, ви преса, ви зараз висвітлюєте наші питання, це нам теж допоможе, я впевнений. Тому якось так воно все і працює. Маскувальні сітці ми використовуємо різні кольори. Це є суха трава, трошки таке от болото, травичка зелена. Бачите, різні відтінки у нас є кольору хакі. Маскувальна сітка маскує військову техніку, спорядження. Також її можна використовувати для маскування рослинної місцевості, наприклад, для того, щоб замаскувати окопи. Ми плетемо сітки досить такі великі, 2 на 8 метра. Їх зручно накидати на танки, наприклад. Ну, дуже густі не плетемо, але такі от різноманітні. Нашим хлопцям хочу побажати незламного духу, тому що він є ось цей косацький дух, дух до того, щоб бути вільним народом, дух до перемоги. Любимо, поважаємо, за них переживаємо, молимося. І хлопці кажуть, тисніть, давіть, душіть, ріжте на ремні. Хлопці, воліть, ми підтримаємо. Тримайтесь, хлопці, ми разом з вами. Чим зможемо, поможемо в тому. Слава Україні! А!